І третя позиція – це є закон про амністію. Особливо хотів би наголосити, що під амністію не підпадають статті Кримінального кодексу і злочинці, які скоїли злочини, які регулюються відповідними статтями, щодо навмисного вбивства, щодо тероризму, щодо замаха на життя державного діяча, замаха на життя представника правоохоронних органів, замаха на життя судді, зґвалтування, мародерство, знущання над загиблими, знущання над пам'ятниками і ціла низка інших статей, які на сьогоднішній день мають забезпечити там цілісність нашої держави і невідворотність наказання. Решта статей – це абсолютно нормальна світова практика, є інструментом, який дозволяє сьогодні розпочати політичну реалізацію програми по впровадженню миру. Немає зараз більш важливого завдання для нас, ніж мир. І це ключові позиції, які його забезпечать.